Продолжается информационное утро на АТР. И гость этого часа — политолог Валерий Клочок. Доброе утро. Доброе. Сначала он сражался с Россией, теперь и готов ей все простить. С таким заголовком газета The New York Times появилось интервью с украинским олигархом Игорем Коломойским. Некоторые его заявления возмутили и шокировали украинцев. Бизнесмен предлагает отказаться от помощи Запада и снова подружиться с страной, которая оккупировала Крым и продолжает финансировать боевиков на Донбассе. Давайте послушаем цитаты самых громких заявлений Игоря Коломойского из интервью американским журналистам. Вони сильніше в будь-якому випадку. Ми повинні поліпшити наші відносини, сказав Коломойський, порівнюючи Росію і Україну. Люди хочуть миру, доброго життя. Вони не хочуть воювати. А ви, Америка, змушуєте нас воювати і навіть не даєте нам грошей на це, цитує видання олігарха. Коломойський заявив, що відновлення зв'язків з Росією стало необхідним для економічного виживання України. Він вважає, що рана війни заживе. «Дайте їй 5-10 років, і кров буде забута», – сказав Коломойський. «У 2014 році я показав, що не хочу бути з Росією. Я об'єктивно описую те, що бачу і куди все рухається», – додав він. «Ми візьмемо $100 мільярдів у росіян. Я думаю, що вони із задоволенням дали б їх нам сьогодні», – сказав Коломойський. «Який найшвидший спосіб вирішити проблеми і відновити стосунки? Тільки гроші», – додав він. Ну, такая вот бомба фактически информационная. Как так? Вот такое может быть. И должна СБУ реагировать? Там 100%. Я, чесно кажучи, намагався собі знайти пояснення, чому. Десь якісь точки я знайшов. Достеменно зрозуміти до краю Коломойського складно. Тому що людина справді неординарна, і те, що в нього там в голові, які таракани бігають, який бік, ви знаєте, передбачити, справа невдячна. Я не хотів би навіть цього робити, тому що, як можна передбачити людину. Але, як за моїми спостереженнями, що керує завжди Коломойським? Керують гроші, в першу чергу. Тому саме на фоні наших сьогоднішніх перемовин із Міжнародним валютним фондом, який, до речі, повертається, то вона заява так більш-менш лягає в парадигму. Він не бачить на території України західних грошей, тому що у нього співпраця з Заходом, вона не склалася. І скандали із Приватбанком, і неодноразові скандали, які лунали в пресі стосовно кримінальних справ, які порушені в США відносно нього. Тобто з Заходом співпраця в Коломойського не складається, але йому якось треба свій бізнес тримати. Вона швидше, він так думає, може скластися у нього із Росією. Чому? Я сьогодні буквально вранці там більш-менш детально перечитував знову вкотре меморандум співпраці з Міжнародним валютним фондом. Ви знаєте, там дуже багато пунктів є, якщо брати і порівнювати із Коломойським, які йдуть абсолютно в розріз. Тобто він не може їх сприйняти. Всі заяви їх постійно... Давайте звернемо увагу на рахунок хоча б того самого Приватбанку. Міжнародний валютний фонд як умовою для України виступав за те, щоб Приватбанк був націоналізований через величезну суму проблемних кредитів, які там є, дійсно вони підтверджуються авторитетними експертами, а тими, хто проводить аудит, і іншими фінансовими аудиторськими компаніями. Тому в нього дійсно стоїть серйозне питання, або він буде відповідальним за ті кредити, які він взяв і не повернув, і були фіктивними, так, або він просто переорієнтується в якусь іншу нішу, де це питання не буде зовсім підійматися. Тому що подальша співпраця з МВФ, яку сьогодні продукує Зеленський і його команда, вони дійсно активно до цього готуються, і низка рішень, які були ухвалені відповідно до цього меморандуму, в тому числі запис землі, збільшення ціни на газ, те, що сьогодні вже є, і інші питання, то вони вказують на те, що команда Зеленського зацікавлена в співпраці з МВФ. Коломойський – ні. Тобто Коломойський тут на фоні протистояння із Зеленським грає і на свою користь, і для нього, як Росія, це такий один із векторів. Я, знаєте, був трохи здивований його заявою, коли він говорив про те, що в нас громадянська війна, це ще на початку президентської кампанії навесні цього року. І потім і риторика в цій частині постійно посилювалась. Дуже сумнівна його сьогодні співпраця з Центренерго, лобіювання інтересів закупки російської електроенергії через Білорусь і
навіть не ухвалення в комітеті скандального законопроекту, який так і не набув широкого розголосу, який взагалі передбачав імпорт електроенергії з Білорусі і постачання на ринок український без аукціону, тобто мимо держави фактично, розумієте, це взагалі нонсенс. Цей законопроект не був підтриманий. І тому така низка є деталей, які нанизуються саме на такий загальний концепт Коломойського, що він буде більше орієнтуватися на Росію саме через своє бажання зберегти свої фінансові потоки і примножити їх. Можливості збільшувати свій бізнес на захід просто, мені видається, сьогодні не бачить. Він і втратив. То есть он, получается, входит в контры с Зеленским? Давно вже війшов в контри. Це ж не новина, це не вчора сталося. І те, що там він працює активно. У нього є ресурс боротися з государством? Звичайно. Я б сказав би не те, що боротися. Він частіше Коломойський, в моєму розумінні, він не бореться, домовляється. Він, як справжній бізнесмен, намагається домовитися, але в певних моментах використовує інші моменти, різні інструменти. Або він просто домовляється, або він починає тиснути. Знову ж таки, знову ходять плітки, так, плітки плітками, але ж диму без вогню не буває на рахунок вчорашньої акції противників скасування земельного мораторію. Мораторій на продаж земель своє призначення. Чому в Коломойському не бути зацікавлений в цьому питанні? Просто не підігрівати його. Можливо таке бути, може таке бути. А що, є якісь свідчення, що іменно його участь там є? Свідчень немає ніяких. Свідчень не може бути. Просто, що зверніть увагу, наскільки активно працює група його депутатів у Верховній Раді, але менше з тим розуміння того, що ситуація не на їхню сторону, вони починають голосувати. Поки що дуже цікава гра відбувається. Дуже цікаво. Тому це інтерв'ю Коломойського, це не те, що крик відчаю, але такий черговий інструмент. Він розуміє свою медійну потужність, що його заяви, вони вартують інколи більшого, ніж його лобізм через його депутатів у Верховній Раді, через групу, яка є в «Слугі народу». І от, зробивши відповідні заяви, він собі суттєво додає. Тобто він час від часу виходить з такими інтерв'ю. І ще такий один цікавий момент. Справа в тому, що журналіст видання New York Times, він же сам росіянин, який брав інтерв'ю у Коломойського. І тут дуже цікаво складається, як це взагалі цей пазл складається по відношенню до України. Підтримка Трампом Путіна. І як можна взагалі корелювати сьогодні інтерв'ю у американському виданні із позиції Росії і наближення Коломойського до Росії. Багато цікавих нюансів. Робити якісь однозначні висновки трохи зарано, але слідкувати за цією темою треба. Хоча вона трішки так притушена була саме вчорашніми скандалами в Верховній Раді голосуванням. Вона в певних колах набула розголосу, але не надто суттєво. Вона в інший день могла мати б набагато потужніший вихлоп. Мені видається, тут Коломойський трішки не попав в десятку, в яку хотів. Тобто поторопився? Ви знаєте, дуже важко спрогнозувати. Щоб був резонанс. Справа в тому, що на своєму досвіді я вам скажу, що дуже важко спрогнозувати точну дату видачі інформації. На власному досвіді. Нібито ти плануєш, що понеділок, спокійний день, перший, як правило, погоджувальна рада, якщо сесійний тиждень. Все це ти відслідковуєш, моніториш, коли ти маєш що сказати. А в результаті виходить, хтось перебиває. Тому що джерел інформації їх же ж багато, і всі прагнуть їх правильно донести. Виходить так. И все-таки, это же не просто слова. Должна же быть какая-то реакция на них, кроме общественной. Звичайно. Однозначно має бути реакція, але давайте згадаємо, яка була реакція, наприклад, силових відомств, на що ви, власне, натякаєте, коли Медведчук літав до Москви із Рабіновичем на переговори по газу. Була якась реакція? Та майже ніякої. І тут, його позиція немає. А от яка реакція на публікацію так званого соціологічного дослідження в газеті «Дзеркало тижня»? Ми ж там бачимо повністю ідеологію. Це ж, вибачте, сліпому не зрозуміло. За цим фактом навіть можна порушувати кримінальну справу. Тому тут питання, знаєте, реакції силових відомств на такі речі, воно доволі обережне, тут більше державної політики. Дуже багато конспірології, звичайно, незрозумілих речей. І виходити, знаєте, завбачливо з якимись там звинуваченнями, я б не ставив. Я думаю, що поки що правоохоронці вчиняють правильно. За цим треба, принаймні, мінімум помоніторити. Я не виключаю, що це все на олівці. Однозначно.
Вы уже сказали о возможной роли влияния Коломойского на ситуацию с принятием закона о разблокировании моратория на продажу земли. Давайте вспомним, как это было. Заблокированная трибуна, крики «позор» вперемешку с требованиями отдать землю людям. Именно в такой обстановке народные депутаты принимали закон о продаже земли в первом чтении. Он собрал 240 голосов «за», а большинство из них от «Слуг народа». Против голосовала фракция «Батьківщина», «Европейская солидарность». Оппозиционная платформа «За життя» и вовсе не голосовала. За все время обсуждения законопроекта они ни на шаг не отошли от трибуны. У стен парламента тоже протестовали против распродажи земли. 2 дня подряд здесь собирались фермеры со всей Украины. Там даже хоронили свинью, если вы помните. Да, звичайно. Такая вот ситуация очень накаленная в стране, и это вот на фоне войны, на фоне постоянного ожидания каких-то переговоров в нормандском формате. И как-то ощущение, что как-то вот сразу во все вот мы вляпались. И вот во внутренние проблемы, Да, международные, и как это все расхлебывать. О, ви таке запитання мені ставите, як це все розгребти. просто Його любопитно, накидали, да. що ми Як... тут- Я такий рецепт дати не можу відразу. Повертаючись до голосування і впливу Коломойського на скасування мораторію. Дуже класне запитання. Справа в тому, що група Коломойського не готова була голосувати спочатку, так, за цей законопроект. А потім чомусь проголосувала. І дуже багато, ну, якщо подивитися, хто голосував, Дубинський компанія, ну, фактично підконтрольна Коломойському, вона натиснула кнопки «за». Чому? Тому що, мабуть, відбулися якісь домовленості, мені так видається, причина яка може бути, які б були б лояльними, прийнятними для цієї групи і для їхнього патрона. Тому тут ще питання дотичності саме Коломойської влади, вони зберігаються певний час, вони будуть зберігатися. Інший цікавий факт. У понеділок у відомій програмі «Дубінізми» мався вийти сюжет про скандальну переписку Тищенка із Джокером, який був анонсований дуже широко, цей сюжет, але він в програмі так і не з'явився. Він був знятий без пояснення. Пояснення про це не дає. Інший дуже цікавий момент. Зверніть увагу на те, що реально відбувся тиск на групу Дубінську, вже так вона називати, на Дубінського, зокрема, через розслідування дуже серйозний резонанс стосовно там 24 квартир і 117 автомобілів. 17, я, звичайно, зараз утрирую. Тому зрозуміло, що гра триває, політичний тиск одних груп на інших триває, десь певні домовленості будуть. Так само сталося і з землею. Чому? Я вас перебью. У нас на связи Денис Марчук, заместитель председателя Всеукраинской аграрной партии. Доброе утро. Добрий ранок. Как вы оцениваете то, что вчера произошло в парламенте? Як я оцінюю? Ну, напевно, так як і більшість людей, які очікували від того, що в Україні буде відбуватися поступова земельна реформа, тому що ми неодноразово виходили на акції протесту, як Всеукраїнська аграрна рада. Ми неодноразово зустрічалися із представниками Офісу президента, з Кабінетом міністрів, профільним аграрним комітетом, передавали наші документи, передавали нашу поетапну впровадження земельної реформи, як ми і бачаємо від представників сільського господарства. Але відбулося те, що відбулося, дійсно, було їм важко, тому що тиск був сильний, але ми ж розуміємо, що багато в чому передувала політична складова, тому що на днях, чи сьогодні, чи завтра, наскільки мені відомо, мають бути представники МВФ, і владі потрібно показати, що вони контролюють ситуацію в Україні, а ви самі знаєте, що одні з головних вимог Міжнародного валютного фонду – це впровадження земельної реформи в Україні, але ми сподіваємося, що запропонована поетапність від президента, яка була озвучена в понеділок, про те, що в Україні іноземців на ринок землі не буде допущено, що буде проголосовано закон про референдум за народною ініціативою. Власне, це питання буде винесено на референдум, буде дотримано між першим і другим читанням. Окрім того, ми будемо робити максимум зусиль для того, щоб на друге читання була максимально знижена концентрація землі в одних руках, тому що 2178-10, законопроект, який вчора голосувався в сесійній залі, він дає можливість концентрувати більше, ніж 210 тисяч гектарів в руки однієї людини, чи фізичне, чи юридичне. Ви самі розумієте, що це ніяким чином не відповідає процесам, коли нам говорять, що ми за підтримку малого і середнього бізнесу. Малий і середній бізнес сьогодні говорить, що потрібно починати земельну реформу по можливості реалізації землі тільки для фізичних осіб і обмеження не більше
500 гектарів в одні руки. Те, що сьогодні відбулось в Верховній Раді України, ну, власне, це буде відображатися на подальшій роботі і слугами народу, тому що багато з них є мажоритарними депутатами. Так чи інакше вони будуть приїжджати додому, і я впевнений, що люди з ними будуть розмовляти вже не так лагідно і не так прихильно, тому що більшість мажоритарних округів – це все ж таки сільські території багато в чому, і люди проти такої земельної реформи, коли земля фактично буде віддана в руки олігархам. В Кабмине прогнозируют, что 1 гектар после того, как можно будет покупать землю, будет стоить $2000. Как вам така оценка? Слухайте, ну мені здається, це взагалі неправильно, коли Кабмін, не маючи ще в Україні обігу земель сільськогосподарського призначення, коли ще не функціонує повноцінно обіг, а встановлювати якусь ціну. А чому не $10 000? Чому не $15 000? Чому не $500? Що це за визначення сума $2200? Я теж про це читав. Тобто ви фактично здаєте національний ресурс уже за чітко визначеним прайсом. Ну це теж викликає дуже велику кількість негативу, тому що на сьогоднішній день говорити про такі оціночні ствердження, це принаймні є непрофесійно. Ви ж самі говорите, що ринок має сформувати ціну. Тому, шановні наші чиновники, не поспішайте з висновками, почекайте впровадження обігу земель сільськогосподарського призначення, тому що на сьогоднішній день коефіцієнт оцінки землі може виходити в відповідності до нормативно-грошової оцінки в регіонах. Тому, коли робляться такі заяви, знаєте, таке враження, що це не робиться не для українців, а для тих дійсно інвесторів, іноземців, які сьогодні хочуть зайти і реально купувати мільйони гектарів в Україні. А что в нынешнем проекте есть для вас непринятным? Против чего вы будете, вот, если что, там, устраивать акции протеста? Ну, власне, я вже це зазначив. Це концентрація в руках, коли дозволяється зосереджувати для однієї фізичної чи юридичної особи по 0,5% від території України. А я вам зазначив, це більше 200 тисяч гектарів землі в одні руки. Це є недопустимим. Тобто, в таких умовах конкуренції для малого і середнього бізнесу аграрної він просто буде змушений відходити від цих процесів в роботі. Плюс для нас дуже важливо все ж таки, щоб була допущена норма, яка б забороняла допуск іноземців. Тому що в цьому законопроекті є велика прогалина. Хоча і нам кажуть, що 2178-10 законопроект, який дає можливість тільки з 24-го року доступ на ринок іноземців, але є цілком реальна прогалина, коли, наприклад, я як українець, юридична особа, купую земельні певні масиви в обмеженні, наприклад, 200 тисяч землі. Але я можу легко продати свої корпоративні права. Тобто я не продаю землю, але продаю корпоративні права своєї юридичної особи, навіть іноземців. І це питання ніяким чином не вирішує цей законопроект. Тому фактично можуть бути власниками українці, але перепродавати свої корпоративні права іноземців. Тоді ми великі масиви землі можуть зосереджувати дійсно в транснаціональних корпораціях і в нашого внутрішнього олігарха в тому числі. Спасибо вам большое. Заместитель председателя Всеукраинской аграрной партии Денис Марчук был с нами на связи. Ну, а если возвращаться к фракции «Слуга народа», достаточно получается интересная там картина. Еще в самом начале, как только она появилась в этой студии, мы с вами в том числе обсуждали возможные перспективы ее развала. То есть этот процесс уже в активной стадии, или нет? Він давно в активній стадії. Питання лише в тому, коли буде результат. Тому що не все так просто. Зеленський, він... А які там група влияння Коломойського? Да? Ну, звичайно. А хто ще? Хто там? Є інші групи, не впливу Коломойського, скажімо. Кого? Чиї? Ще чиїсь. Я не можу зараз називати, не готовий називати ще якісь прізвища. Але ця група найбільш активна. Ще які там групи є, я не знаю, скажімо так. Але цієї групи більш ніж достатньо, як на мене, для того, щоб зрозуміти, що не все так просто. Була там група Авакова, так, свого часу. Вона нині і залишається, але вона не настільки сильно впливова, тому що дійсно вплив Авакова саме у фракції «Слуги народу», в Офісі президента, її вивели. Це також є очевидним. Хоча Аваков намагається грати, йому поки що вдається, і за допомогою тих же підконтрольних йому національно-радикально налаштованих сил якимсь до певної міри впливати на ситуацію. Зверніть увагу, це показово було з Золотим, де розвели врешті-решт такі війська. І задаємо те саме ж історію із акціями «Ні капітуляції». Це абсолютно зрозумілі і очевидні речі, і хто в темі і розуміється. Але щодо «Слуги народу», то фракція, зокрема, цей процес триває і він триватиме. Зверніть увагу, що окрема низка депутатів, які є не членами фракції «Слуги народу», вчора також підтримали цей законопроект.
Звісно, що депутати в абсолютній своїй більшості сьогодні підконтрольні певним фінансовим групам в Верховній Раді. Це практика не лише цього скликання, а й попередніх. Тому чому я на цьому акцентую? Тому що Зеленський веде перемовини не лише там з Коломойським, так, про співпрацю з деяких питань, як то, наприклад, і вчорашнє голосування по земельній реформі, а й з іншими також фінансово-промисловими групами, аби вони підтримували в тій чи іншій мірі законодавчі ініціативи в парламенті. Чи вони правильні – це друге питання. Ми зараз говоримо за сам процес. Тому з'являється такий момент ситуативних голосувань, який був характерний, згадайте, для попереднього скликання, коли вже фактично співпраця Народного фронту і БПП тоді була фактично розвалена, і вони там знаходилися спільні точки дотику лише по резонансних законопроектах. Вчора такий був резонансний. Тобто фактично парламент вже почав діяти в парадигмі попередніх скликань, де політики вже монстри, які нарощені з м'язами, які мають досвід, дуже легко будуть керувати ситуацією. Сьогодні вони ще не настільки легко нею керують, але все ж таки їм вдається. Вчора показовим було те, як «Опозиційна платформа за життя» підходила до трибуни, відходила від трибуни, Ківа давав слово, не давав слово. Це все називається гра. Грають «Слугу народу». Вони поки що цього не усвідомлюють. Будуть ще давати їм час. От сам ринок землі – це ж непогано. Це добра ідея, за великим рахунком. Але головне, як її подати. Подали сьогодні суспільство як зраду. Це зробили дуже потужно. Зробили за допомогою інформаційних каналів, масованої пропаганди і попередні роки. Я не буду говорити, що це справа лише там останніх тижнів. Вже суспільство було підігріте. Соціологічні опитування різноманітні по цій темі. Це все показало, що сьогодні «Слуга народу» ухвалив рішення неправильне для більшості українців. Це, знову ж таки, понижує рейтинг на фоні строкових, а можливо й дострокових місцевих виборів. І вчорашня істерика Потураєва у Верховній Раді, реальна істерія виступу, вона не додає сьогодні «Слузі народу». І всі політичні сили лише плескають в долоні. Ну і, звичайно, найголовніший висновок вчорашнього дня, як на мене, це оголошення Юлії Тимошенко про перехід в опозицію. Вона давно в опозиції до «Слуги народу», але очікувала слушний момент. Не можна просто це йти. Вона завжди декларувала, що вона готова поставити плечо, завжди підтримує. Вона з самого початку сподівалася на коаліцію з «Слугою народу». Так само, як і «Голос» сподівався. Навіть в день голосування, коли вони не розуміли розклади по мажоритарки, «Голос» вже був готовий підписувати коаліційну угоду, яку готувала «Слуга народу». Але коли результати виявилися такими, що ніхто нікому не потрібен, мовляв, Зеленський вирішив, що я сам з цим справлюся. Але це була помилка. Фатальна. Тому що йому треба було брати компанію. Не для того, щоб розділити відповідальність, а для того, щоб такі моменти дійсно домовитися з кимось легко, вже саме на фоні коаліційності, наприклад, був би «Голос» коаліції. Йому б легше було домовлятися вчора. Правильно з «Голосом»? Абсолютно. Але в «Голосу» не хватило, яка кішка танка була проголосувати за непопулярне рішення. А треба було б за нього голосувати «Голосу». Як вони ж ліберальні? Вони ж то ліберали. Як вони можуть не голосувати за ринок ліберальний? Тому що ринок землі – це лібералізм свого роду. Ми не про суть законопроекту говоримо, а про взагалі ідею, про концепцію. Тому дійсно політична гра в парламенті, вона доволі, як на мене, вже набула чітких образів, вона зрозуміла, вона буде тривати, її, форсувати не будуть, тому що основна перепона для такого форсажу, і це розуміють всі, поки що, і навіть «Слуга народу», я думаю, розуміє, вона не потрібна, бо ще не сплив час, коли можна цю Верховну Раду розпустити. Будуть це готувати питання ближче до дати розпуску. Дата розпуску – це рік. И все это на фоне скандалов и переписок всевозможных чиновников, которые уже даже как привычное явление. Так. И еще одна история, которая попала в сеть, это переписка премьера Алексея Гончарука с главой таможни Максимом Нефедовым. Его глава правительства просит встретиться с нужным человеком, чтобы выкинуть с Черновецкой таможни так называемых решал от Народного фронта и самим сесть на местные потоки. Вот есть цитаты из этих переписок. Давайте послушаем. Надо бы встретиться с человеком, он нам нужен по Черновцах на местных. Дам твой контакт. Окей, что он хочет? Там у него точки на Калинке, плюс пару фирм на импорте. С Бурбаком воевал, хочет дружить, просит защиты. Помоги, плиз. Реально сгодится нам по области. Ты же был там, видел, как Нарфронт окопался. Так хоть кто-то нам должен будет. Окей, встречусь. Спасибо, до связи, целую. До билета иди поцелуй. Соблюдайте субординацию, глава таможни.
Но вот последние цитаты, они, ну, даже, я бы так сказал, ставят вообще под сомнение достоверность этой переписки. Такое впечатление, что кто-то просто, может быть, это даже какой-то фейк, где-то просто постебался над нашим премьером Медведевым. Но вы считаете, что здесь есть зерно, как бы так скажем, зрелое? Так, до початку ефіру ми з вами згадували цю тему. Справа в тому, що я у себе на сторінці Facebook написав, перепостив це відео. Відео підготувала навіть одна із телекомпаній у Луцьку, яку там до певної міри дехто пов'язує там із палицею і все решта. Але настільки важливо, тому що це видання, цей телеканал, як завжди, показує себе як такий, що позиціонує у боротьбі з контрабандою. Вони там і викривали дні народження митників місцевих, ну тобто там серйозний бекграунд, і їм важко буде закинути, що, мовляв, вони щось роблять необ'єктивно. Але тут питання не в правдивості існування самого факту переписки, а в тексті. Тому що цікавий сам текст. Давайте ми з вами спробуємо повернутися місяців на 3 раніше, коли Зеленський зробив перший свій візит в якості президента на Закарпаття. І там він провів велику нараду з керівниками органів фіскальної служби, і в тому числі з керівниками митниць. І він там поставив завдання звільнити 4 керівників митниць. Це Львівської, Закарпатської, Чернівецької і Волинської. На сьогоднішній день лише один керівник митниці Львівської написав заяву і сам пішов з посади. Керівники інших митниць, вони працюють. Там були дуже цікаві історії. І от в цій частині стосовно керівника Чернівецької митниці, пана Салагура, який свого часу ще у 2005 році був першим заступником керівника голови Митної служби України за часів Ющенка. Це дуже давній митник з дуже серйозним бекграундом. Але менше з тим, Салагур, той, що згадується в переписці, він таки є. І він дійсно там працює. Він пішов після скандалу з Зеленським, коли Зеленський сказав, пишіть заяву, бо ви не справляєтеся зі своїми обов'язками. Він пішов там то лі відпустку за доглядом, за якимсь хворою там племінницею. Я точно не можу вам сказати, але він уникнув моменту звільнення. Постраждав тоді лише тимчасово виконуючий обов'язки Державної фіскальної служби. А вже після оголошення, чому говорю результатів конкурсу на керівника ДФС, бо ці ж дві структури розділили, і керівника митниці з'явилась кандидатура Нефьодова, на яку тоді було перекладено відповідальність за подальшу митну всю взагалі справу в Україні. А в чому суть митниці? Может, така є провокація тих, кого хочуть зняти, підставити Нефьодова? Так, я ж вам говорю не випадково, що вже пройшло скільки часу. А тепер на рахунок підставить Нефьодова. Давайте ми з вами проаналізуємо взагалі роботу Нефьодова за останні 3 місяці. Митна структура, тобто митниця загалом в Україні, це такий орган, який незалежно від того, що його свого часу Арбузов об'єднав із податковою системою, він працює все-таки до певної міри автономно. І його основне покликання – це збирання податку на додану вартість з товарів, які не вироблені в Україні, збирання акцизу та інших митних зборів. Сума цих зборів в день сягає на сьогодні понад 1 мільярд гривень. Вдумайтеся в цифру. Ця сума може бути 1 мільярд 200 мільйонів, 1 мільярд 500 мільйонів за добу. Загальна сума надходжень до бюджету за рік може складати приблизно 300-400 мільярдів гривень. Я зараз спеціально заокруглюю суму, щоб ми розуміли. Це третина, навіть більше, загального річного зведеного бюджету України. Тобто це структура, яка архівідповідальна, архіважлива. Там проходять колосальні потоки. І от свого часу, ще в серпні місяці, коли Нефьодов почав працювати, пані Маркарова, яка фактично є членом команди єдиної з Гончаруком, говорить і пише Нефьодову, що зверніть, будь ласка, увагу, тому що у вас на митниці серйозні недонадходження прогнозованих показників до бюджету. Недонадходження дуже серйозні. Різниця між тим, що ми планували, і тим, що ви даєте, вона сягає щодня в сотні мільйонів гривень. А за місяці правління Нефьодова на митниці ця різниця сягає десь приблизно до 10 мільярдів гривень недонадходжень. Це лише за ці місяці. За рік, з початку роботи року, митниця, яка малася змінитися, так, вона не додала в бюджет за різними підрахунками приблизно на сьогоднішній день десь до 50 мільярдів гривень. Тобто контрабанда як ішла, так і йде.
Заява Зеленського прозвучала на Закарпатті, що ви боріться з контрабандою. Так ніхто з нею не бореться. І повірте, я не говорю вам не нову інформацію. Це вже проговорили по всіх телеканалах. І звичайно, що на фоні такої критики пан Гончарук здійснює робочий візит до Чернівців. Пригадаємо його навіть звернення за чашкою прем'єра в одну із неділь, де він говорить, да, у нас дійсно величезні проблеми на митниці. Це саме підтверджує пан Богдан в одному із інтерв'ю виданню «Українській правді», де він говорить, що Нефьодов – це мій біль. Я розумію, що роботу він провалив. Тому, ви знаєте, це не критика з боку там, експертів, опонентів, це навіть об'єктивна оцінка тих, хто був відповідальний за призначення керівника митниці. І в цій частині поява такої переписки, вона абсолютно правдоподібна за текстом. Тому що проблема в митниці дуже суттєво зберігається. Уже копати під Нефьодова нікому не треба, зрозумійте. Це вже очевидний факт, що робота там провалена. І єдине, чому він залишається на посаді, це через лояльність до нього Гончарука, що і показують. Гончарук ніяк не відреагував, лише він поїхав в Чернівці і сказав, що треба звільнити не керівника митниці Чернівецької, а зверніть увагу кого? Прокурора обласного. Шановні, до чого ж тут прокурор? Якщо навіть контрабандою займається відділка СБУ. Може, швидше треба було популяцію робити до Баканова? Абсолютно нестиковка йде. Тому, дійсно, питання загострюється, воно дуже серйозне. І на фоні того, що у нас прем'єр-міністр цього понеділка звітує, що заслугою нового уряду є збільшення портфелю облігацій внутрішньої державної позики за його період правління на 100 мільярдів гривень. Позавчора, 12 листопада, відбувається черговий аукціон з реалізації облігацій внутрішньої державної позики на майже 11 мільярдів гривень. Учора буквально НБУ знижує офіційний курс. В обмінниках ви бачили падіння за день на 20 копійок. Це колосальна сума. Тобто політика запозичення на внутрішньому ринку зберігається в той час, як іде контрабанда і серйозне надрукування до державного бюджету. І сам Зеленський в останньому зверненні, інтерв'ю з Теслою, яке називають, говорить про те, що да, у нас дуже серйозні проблеми в уряді, він про це говорить, у нас серйозні проблеми з недорахуваннями до державного бюджету, видаткову частину треба якось виконувати. У нас внутрішній борг за рік збільшений на 2 мільярди доларів по облігаціях внутрішньої державної позики за рахунок величезної відсоткової ставки за її користування і обслуговування кредитів. Тобто, фактично, на сьогоднішній день уряд, який був покликаний стати урядом реформ, 40% ВВП, 40% ВВП, їх немає. І в цьому є проблема. Тоді питання знову до переписки. А де там брехня? В самій переписці чи в тексті? Зріть в корінь проблеми. Оце є саме, на що направлена, як на мене, ця переписка. Давайте перейдем к другой теме, тоже связанной с экономикой, может в большей степени, конечно, и с политикой. Полицейские местные рыбаки и даже драка у входа в Институт рыбного хозяйства в Бердянске накануне. Там Украино-российская комиссия впервые дистанционно пыталась поделить квоты на вылов рыбы в Азовском море и подписать соответствующий договор. В прошлом году то же самое, но при личной встрече пытались сделать в Киеве. Тогда заседание прервал председатель Меджлиса Рифат Чубаров, заявив, что подобный дележ с Россией на 5-м году оккупации Крыма – это преступление. Чем закончилась вчерашняя попытка поделить рыбу в Азовском море, спросим у гражданского активиста Ирфана Кудусова. Он принимал активное участие, вернее, пытался принять участие в заседании этой комиссии. Вот узнаем, что у него получилось и к чему там пришли. Доброе утро, Ирфан. Доброе утро, вам слушаю вас. Расскажите подробности, чем вчера закончилось заседание комиссии, удалось ли эту рыбу поделить, и что вы вообще думаете о том, как это можно делать на уже... Конечно же, я вот сейчас слушал ваш эфир. Драки не было, но были стычки с непонятными людьми, которые не представлялись и стояли за кордоном полиции, которая, во-первых, нас не пускала противозаконно, нас, имеется в виду, и активистов, и журналистов нескольких каналов, там были и Запорожье канал, и наш канал, был там еще несколько каналов. Вот. И вот эта вот стычка не привела, к сожалению, к тому, что мы хотели бы задать вопросы членам комиссии с украинской стороны о судьбе арестованных рыбаков в Севаше, о судьбе имущества, которое было арестовано в оккупированном Крыму. И, к сожалению, мы поняли, что комиссия, заседание этой комиссии с украинской стороны, это было фактически фейком. То есть мы не знаем, были ли они там полностью в полном составе, были ли у них полномочия вести такие переговоры онлайн, потому что все было сделано таким образом,
какая-то часть людей попала в здание вот этого института рыбного хозяйства тайным методом через какие-то задние ворота и не через двери. Вот, доступ был прекращен сразу же, как они заехали. Вообще в здание было попасть невозможно. И, к сожалению, речь идет здесь, конечно же, не об экономике. То есть для государства, ну, те там 400, 500, даже 1000 рыбаков, которые промышляют рыбу там буквально до 5-7 километров от берега, ну, может быть, дальше, это небольшая для экономики сумма. А вот в результате того, что подписывают такие договора или ведутся переговоры, Россия получает рычаги воздействия на Украину, Россия оккупирует Крым, Россия затрудняет проход судов транспортных через Керченскую протоку, в результате чего украинская экономика теряет сотни миллионов долларов на простой судов, которые искусственно устраивают нарушение всех международных морских норм Российская Федерация. Вот это вот мы, конечно, видим. И вчерашняя ситуация вот на Бердянске показала, что чиновники заинтересованы, конечно же, не в судьбе рыбаков, не в их рыбном промысле, они заинтересованы в ведении переговоров с оккупантом, с рыбагентством, комитетом по рыбному хозяйству Российской Федерации, за спиной которой проглядываются уши ФСБ явственно. И это было на прошлом заседании, когда, как вы помните, заседание было сорвано с помощью наших народных депутатов. И один из членов российской делегации был увлечен в том, что он посещал оккупированный Крым и является чуть ли не сотрудником ФСБ. Вот такая реальность, к сожалению. Понятно. Большое вам спасибо, что были с нами на связи. Ирфан Кудусов, гражданский активист о ситуации с разделом квот на вылов рыбы в Азовском море. Но вот перед этой встречей было заявление правительства, в котором было сказано, была озвучена просьба с пониманием отнестись к этим переговорам. Ну, потому что иначе пострадает наш рыбный промысел. Вот действительно надо с пониманием к этому относиться. Ну, а прохання до кого було з поніманням віднестися? Ну, видимо, подозревали, что будут очередные попытки эти Вибачте за встречи. сарказм, да, що таке все-таки уточнює запитання. Ну, дійсно, у нас сьогодні складається так ситуація, на жаль, да, що всі перемовини із агресором, вони зводяться до того, що ми виконували умови його. Не свої умови. Наші умови не виконуються ніде, в тому числі і щодо проблеми в Керченській протоці. Показовим в цьому сенсі для мене є фактично кожного дня заяви УСОВ Піскова, да, як їх називають, і де є просто артикуляція, чітка, ще раз нагадування позиції Росії, що від неї ніхто не відступає. Це є жорстока реальність, яку, на жаль, дійсно змінити сьогодні Україна ніяк не може. І тут треба ухвалювати рішення. Я сьогодні не хотів би там, знаєте, якось так глибоко і там, дивлячись вперед, оцінювати, до чого можуть привести той чи інший сценарій. Але для мене є очевидним той момент, що ми все-таки рухаємося до ситуації з тим, що питання з Кримом, воно затягується на дуже довгі роки. Ми неодноразово з вами говорили. Треба тут чітко, я ще раз поартикулюю цю тезу, що все-таки актуалізувати питання щодо внесення змін до Конституції в частині національної автономії, а можливо навіть і взагалі надання права на повне самовизначення. Тобто тут кримські татари мають визначити. І, звичайно, створення насамперед це уряду Криму для того, щоб він в екзилі працював і вже продукував з точки зору юридичного права свою позицію. І це було б дуже грамотно і розумно в цій частині. Поки що влада таких кроків не робить. Для мене, чесно кажучи, дивним є, тому що не дивним, вони, мабуть, бояться подразника додаткового, який може викликати створення таких інституцій перед Росією. Ну, даже вчера, презентуя своих заместителей, Антон Кореневич, постоянный представитель президента Украины в Крыму, говорил, что вопрос крымско-татарской автономии нужно широко обсуждать в обществе, чтобы не вызвать никаких... Чтобы люди, чтобы граждане Украины поняли, о чем идет речь, чтобы не было конфликтной ситуации. Я це, коли чую цю фразу, там вкотре, я не можу зрозуміти. У нас на рахунок автономії Криму конфліктної ситуації не було. Ну, фактично не було. Всі 28 років. Нікого навіть в головах. А нам намагаються вкрапити, що сьогодні от автономія, наприклад, Криму – це щось страшне, так? А от автономія Донбасу – це не страшне. Бо фактично ми за
формулу Штайнмаєра, всі ж про це просто бояться говорити. Ми рухаємося плавно до сценарію автономії Донбасу. Рухаємося. І це рано чи пізно відбудеться. То яка загроза є від автономії Криму? Я не можу зрозуміти. Це маніпуляція чистої води. Вот на этой ноте мы закончим. Валерий Клочок, политолог, был гостем нашей студии. Далее в нашем эфире информационный выпуск «Заман на крымско-татарском» с Гульсум Халиловой. Я вернусь в эту студию через 20 минут. Оставайтесь с нами. Спасибо.